Всім привіт! Друзі, сьогодні до мене приїхав ще один дуже цікавий ніж. Отакий от. Але фазу анбоксингу ми сьогодні пропустимо, оскільки мені довелося виправляти деякі косяки, які допустив власник, попередній власник цього чудового ножа. Тож, маємо нагоду більше проговорити про сам цей ніж. На перший погляд, звичайно, деліка. Але, друзі, це дуже незвичайно насправді деліка. Це лімітований варіант 2003 року, який випускався в карбоні. Отакий от. Деліка C11KFS. Подивимося на неї ближче. Отже, друзі, тепер маємо нагоду порівняти дві деліки і з'ясувати, чим же відрізняється оця от карбонова. Ну, перше, що спадає на око, менше руків'я. Подивіться. Крім цього, воно набагато тонше. Тобто карбонові накладки набагато тонші, ніж ФРН. Це, до речі, теж лімітована деліка від Sportsman Supply, яка світиться в темряві. Ну, інші, вони мало чим від неї відрізняються. А ця, от дивіться, кліпса типу J на карбоновій. Ну, тут, звичайно. На карбоновій маємо один суцільний лайнер з боку кліпси. На звичайній деліці маємо два скелетонізованих лайнера. От так от. Ну, і ця номерна. Що це за номер, я трохи пізніше розкажу. О, також фурнітура. Ми бачимо тут великі шляпки такі. От. І гвинти під Філіпс. От якось так. І ця от карбонова ще дуже класно лягає в руку за рахунок більш тонкого руків'я. Дуже зручно і так, як я б сказав, тендітно. От подивіться. Якось так. Тепер цей прибираємо і проговоримо трохи про оцю красуню. Отже, друзі, маємо сьогодні отаку от карбонову деліку, яка, як ніяка інша, виправдовує свою назву. Делікатний ніж. Подивіться просто на це. Один з найбільш елегантних та витончених ножів, які я взагалі тримав, хоча сама модель, ну, звичайна і дуже поширена. Але отаке от незвичайне виконання. От. Вона має порядковий номер 1261. От. І всього таких делік було випущено 1500 штук у 2003 році. Однак це була партія з різними варіантами, а от саме таких було випущено 600 штук.
Також було 600 плейнових і по 150 ліворуких плейнових та серейтерних, відповідно. Тобто, на яких кліпса була з іншої сторони. От. І, відповідно, порядковий номер у них всіх, ну, має тільки один. От. Однак, ця фактично одна з 600. Отака от красуня Деліка. І, ну, я от дивлюсь на неї, це просто, ну, первина, так би мовити. Чорна первина. Ну, і кліпса, і, ну, все. Ну, мені, до речі, не дуже подобаються звичайні кліпси у спайдерку, але от кліпса форми J, це щось, друзі. Клас. Така от красуня сьогодні приїхала. Деліка C11KFS. КФ, тобто карбон фібр, карбонова руків'я, С серейтер. От. Номерна карбонова деліка, яка стане прикрашенням будь-якої колекції поціновувача Spyderco. Що ж, друзі, на цьому на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу традиційно. Залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, всім пока.